У Рівному сьогодні в останню дорогу привели 46-річного Анатолія Гриба, який загинув 1 вересня у Запорізькій області. Народився він на Гощанщині, проте все життя минуло у обласному центрі. Тут він навчався у 25-й школі, після закінчення якої вивчився на зварювальника. Відслужив строкову службу, був снайпером. Втім, коли після повномасштабного російського вторгнення добровольцем пішов до війська, йому призначили іншу спеціальність – бойовий медик. Саме виконуючи його функції, він і загинув. Його навчили надавати першу домедичну допомогу, працював парамедиком. І, на жаль, вже вкотре ми констатуємо, що в рашистів немає нічого людяного. Вони стріляють навіть по наших автомобілях медичної допомоги, на яких червоні хрести. Анатолій загинув саме під час виконання такого гуманного людського завдання, рятуючи своїх побратимів. Будучи на виїзді по порятунку поранених, їхній автомобіль був нагло і абсолютно без всілякої гуманності розстріляний російським танком. Відспівали Анатолія Гриба спершу на Майдані Незалежності, а потім у Свято-Покровському соборі. Немає більшої від тієї любові, як хто покладе душу свою за ближніх своїх. І саме за нас, за ближніх, за друзів своїх і віддав своє життя преснопам'ятний воїн Анатолій. У Анатолія Гриба залишилася дружина та 12-річна донька. Поховали його у Рівному на Алеї Героїв на кладовищі Нове. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.